Погіршення погодних умов в Італії призвело до додаткових жертв. Так, до 13 людей, які загинули в попередні дні, додалося 4 нові жертви. У північній області Вале д'Аоста загинули 2 людей, оскільки на їхній автомобіль впало велике дерево, зламане сильним поривом вітру. Ще один чоловік помер у лікарні міста Болзано. Напередодні на його машину також впало зламане дерево. У муніципалітеті Бадія загинув 81-річний чоловік, який хотів полагодити зруйнований негодою дах будинку, однак не втримався і впав з висоти. Негода зі зливами, сильними вітрами, повенями і сувами прийшла в Італію ще в неділю. У понеділок за вказівкою Національної служби цивільної оборони «Червоний» – найвищий рівень метеонебезпеки був оголошений в 5 областях на півночі країни. Синоптики також попереджують про снігопади у гірських районах, які можуть призвести до сходження лави.